Заварити чай для рідних та накрити на стіл для чаювання, погодувати улюблену кішку Алісу – це мала частина того, що полюбляє робити вдома Ольга Бучина. У дівчинки майже відсутній зір. Зі своїм 1,5% вона розрізняє лише кольори і силуети. Та це не заважає їй жити так, як усі діти в її віці. Коли Ольга пішла до звичайної школи, постало питання, як читати і писати. Вирішили вчити шрифт Брайля. Була дерев'яна досочка, навіть вона в мене зберігалася зараз. І ми на ній гвіздочками вибивали буковки. Одна точечка, дві, три, різні послідовності. Там так по 6 крапочок, і ми от гвоздиками це все викладали, вчились. Я можу писати, і читати, і вчитись, і взагалі бути як всі звичайні дітки, що в мене можуть бути книжки, що я можу вести свій зошит. Домашні завдання Ольга виконує на ноутбуці зі звуковим супроводом або ж друкує на друкарській машинці зі шрифтом Брайля. Про те, щоб піти до спеціалізованого закладу освіти, питання не виникало, каже дівчинка. Які класні умови, яка класна школа, асистенти, я їх всіх дуже-дуже люблю. Я за те, щоб вчитися зразу бути в суспільстві звичайних людей і вчитися бути сильною. У вільний від навчання час Ольга Бучина катається на велосипеді та роликах у дворі або в гостях у бабусі, а ще відвідує різноманітні гуртки. Я танцювала на пілоні, мені пілон не сподобався, я перейшла на воздушну гімнастику. Я люблю конний спорт, я катаюсь на конях, каталась теж того року. Вмію по кругу скакати, вмію їздити на коні, вмію повертати, керувати і переходити, бігти, скакати на коні, перепригати через препятствия. Іноді Ольга грає на фортепіано. Каже, навчитися було неважко. Там все дуже прості схеми і, чесно, абсолютно неважко. Але постановка рук. Рука має бути отак, пальчик в мене любить бути отак відтопирений. А ще дівчинка полюбляє співати для мами. Любов твоя, мамо, на стрімні потоки. Любов твоя, мамо, не м'яночися. Під час карантину Ольга Бучина читала книги та писала казки, друкуючи їх на своїй друкарській машинці. Пишу я про радість життя. Того, що зараз, і саме головне те, що зараз наші люди не вміють дякувати за те, що мають. У мене є мрія випустити свою збірку «Промінь світла на сірому тлі». Ольга Бучина любить тварин, особливо котів. Каже, асоціює себе з цими чотирилапами. Тому в майбутньому мріє створити для них притулок. Дівчинка не звикла опускати рук і завжди намагається досягти поставленої мети. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.